Коли минулої осені майже 5 місяців не було дощів, а озимина крізь суху землю заледве пробивалася, виглядало, що озимих цьогоріч Тернопіллю збирати, напевно, не доведеться. Ярі культури сіяли рано, аби застати вологу після танення снігів, а потім була рання весняна спека. Та все ж і озимині, що почала масово сходити навесні, і ярим зерновим вологи і тепла вистачило. Відтак, уже зібрані з майже 70% площ ранні зернові зернобобові свідчать, врожай цьогоріч на Тернопіллі буде непоганим не тільки за кількістю, а й за якістю. Такого якісного ярого ячменю і продовольчого зерна, як на півдні України, Тернопільщина в своїй історії ще не збирала, каже влада. Продовольчі якості і клейковина, і білок вищі на 1-2, а клейковини і на 3-4%. Ячмінь, як не дивно, має в цьому році 9% білку, це по суті ячмінь весь прирівнюється до пивоварного. Зерна в нас на Тернопільщині першого класу не було. В минулому році, вже при цій валові зерна, в нас і другого ніколи не було. Але в минулому році ми вже мали десь до 15% зерна другого класу. Це так само перше в історії. В цьому році ми будемо мати десь, може, 10-15 зерна і першого класу, що не було ніколи. Це тільки південь, південні області України мали таке якісне зерно. А зерна другого класу, відсоток, я думаю, набагато збільшиться, і він може бути і 20-25%. На таке покращення якості зерна на Тернопільщині вплинули три фактори: зміна клімату, запровадження високих світових технологій вирощування і якісний посівний матеріал, каже влада. Цьогорічний врожай, звісно, буде нижчим, як у рекордно сприятливому 2011-му. Однак саме сторішнім, найкращим в історії Тернопільщини валом зерна в 1 900 000 тонн порівнює Андрій Хома врожай цьогорічний. Що нам вдасться на протязі тижня зібрати ранні зернові і зернобобові. І якщо все буде нормально, то я думаю, що вал зерна буде десь на рівні минулого року. Може там 100-150 тисяч менше. Але я ще раз кажу, я не прогнозую, я кажу, що я впевнений на 100%, що у нас буде більше, як 1,5 мільйона тонн зерна в цьому році.